сразу дві гвери. Катерина, винагороджуєтесь за відвагу, орден мужності 110 ступеню. Вітаю! Декілька слів про підйом. Ваше враження, Оля Катерина. Що ви думаєте стосовно цього? Чи враження під підйому? Враження від підйому. Враження від підйому в двох словах. Восторг. Враження від підйому в двох словах. Боже, в житті помилися. Добралися. Ми все зробили. Підйом в двох словах. Може, нас вам поборить. Слова. Враження. Ми це зробили. Які плани? Які плани на майбутнє? Скількох гаверлах, скількох метрах, скількох кілометрах? Враження від підйому в двох словах. Це було варто того. Це було того варто. Які плани на майбутнє? Вигравати. Підпадати, розвиватись ніколи. Поперемагати перш за все лише себе. Я головніший ворог для себе. Треба не лінитись. Іти вперед. Тільки вперед. Тільки довершити, да, Юрій? І дракон!